Сліди нервово-паралітичної речовини, якою був отруєний екс шпигун Росії Сергій Скрипаль, і його дочка виявили в піцерії ЗІЗІ, де вони обідали востаннє. Усі, хто був той час у приміщенні, перебувають у безпеці. Поліція не має інформації про те, як отруєна речовина потрапила до закладу. В рамках розслідування ресторацію оточили правоохоронці та експерти. Вона є однією з п'яти очеплених місць, до яких входить будинок Скрипаля, ПАП Бішопс Мел. Місце у парку, де з йшли розвідника та цвинтар, де поховані його дружина та син. У суботу міністр внутрішніх справ Великобританії Ембер Рад провела засідання надзвичайного комітету Кобра, присвячене інциденту в Солсбері. Вона повідомила, що до розслідування залучено понад 250 співробітників антитерористичного підрозділу Британії. Слідству вдалося встановити понад 200 свідків та зібрати близько 240 доказів, які зараз вивчають відповідні фахівці. Рад також повідомила, що сам. Там Скрипаль і його дочка Юлія, як і раніше, перебувають у лікарні в критичному, але стабільному стані. Поліцейський Нік Бейлі, що надав першу допомогу отруєним і теж потрапив до лікарні, залишається під наглядом лікарів. Проте Бейлі може говорити і спілкуватися з родиною. Скотланд Ярд офіційно оголосив, що вважає отруєння замахом на вбивство, зробленим за допомогою нервово-паралітичної речовини. Глава міністерства зовнішніх сил Британії Борис Джонсон заявив, що Лондон від. Відповість рішуче, якщо виявиться, що Росія причетна до отруєння Сергія Скрипаля.